Прямо зараз перед екраном свого телевізора ти станеш учасником унікального експерименту. Для цього тобі навіть не потрібно виходити з дому. Так-так, це інтерактивне телебачення. Починаємо. Саш, привіт. Вітаю вас. Вітаю. Привіт. Вітаю. Привет. Вітаю. Проходьте, будь ласка. О, дякую. Отож, кожен з вас летить на далеку-далеку планету. І ваше завдання не лише вижити, а й побудувати там нове суспільство та створити нове життя. Саме від вас буде залежати те, чи буде процвітати ця планета, та чи буде вона придатна до нового життя. Ви можете обрати з собою 13 людей в дорогу. Починайте обрати. Правда ж дивне завдання. Однак дивись, саме ця простенька гра розповість про стосунки у будь-якій родині. А з ким полетиш ти? У тебе є час подумати, а ще краще записати свої варіанти. Скоро ти дізнаєшся результати. Це неймовірний тест, аби перевірити твої здібності побудувати нове суспільство. Усі помилки можна виправити. Головне – знати про них. Приєднуйся до простої гри, яка розповість про стосунки в твоїй сім'ї. Григорій та Маргарита обрали свою команду для польоту на нову планету. А ти вже здогадався, чому ми дали саме таке завдання? Отож, дякую вам. А скажіть, будь ласка, чи є серед цих професій хтось з ваших рідних чи близьких? Може, батьки, може, діти? Друзі. Ні, друзі, так. Да. А хто по професії друг з тих, кого ви обрали? Ну, у мене є ветеринар друг, є будівельник, взагалі мій партнер. А не хотів би взяти когось з родичів, так? Ну, вони просто на пенсію, мої родители, діти маленькі ще. Я думала про планету, о том, как освоить планету. А потом уже родственников, обычно так всегда. Скажіть, у нас був варіант, інші варіанти. Чи не хотіли ви обрати свою дитину та взяти її з собою? Еще раз говорю, неизвестная планета. Я женщина. Зачем же я буду брать в неизвестное место своих близких? Все, дякую. Из прошлой жизни. Дякую. Те ж саме питання до вас. Чи є хтось з обраних вами людей, хтось із ваших знайомих або родичів? Так, Олександр, я тут родичів трошки понабирав. По-перше, я колись на економіста вчився, у мене сестра економіст, дружина журналіст, дружинині батьки лікарі. Я можу зараз когось залишити? Ні, ну, мабуть, дітей не взяв. А хотів би взяти? У нас є такий варіант, там інший варіант. Взяли б свою дитину? Зізнатися, я навіть не помітив цей варіант, тому що одразу звернув увагу на ті професії і не замислювався, ну, свідомо не замислювався про дітей. Добре, дякую вам. Спасибі, Олександр. Сподіваємося, у нас є майбутнє після вашого експерименту. А тепер ти. З ким ти полетиш розвивати нову планету? А чому ти не взяв з собою маму? А чому ти не взяла з собою чоловіка та дітей? Я поясню тобі чому. Тому що коли на тобі відповідальність за долю цілої планети, родина відходить на другий план. Розум переважає над почуттями. І це нормально.